Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Na'Vi Dota 2. З вами, як завжди, Яна. І сьогодні разом з вами ми познайомимося з гравцем нашої команди, мідером нашої п'ятірки і найактивнішим учасником усіх наших відео, а саме з Максимом Оложулом. Тому вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Привіт, Макс! Привіт. Як взагалі твій настрій перед інтерв'ю? Настрій такий собі, бо я дуже хвилююсь, не знаю. Чого? Ну, незручно розмовляти на українській мові, але Але будемо намагатися. ми будемо намагатися, да. Ти нещодавно повернувся з відпустки, ти був у Буковелі. Як це пройшло? Мені дуже сподобалось. Це був мій за 2 роки перший відпочинок. Дуже добре відпочив, мені дуже все сподобалось. Ви їздили з Шиєцу, з Свордартом. Да, та його дружиною. Чим займалися? Повністю відпочивали. Ну, там до рафтингу ходили, потім по Буковелю ходили. Саме найбільше, що мені сподобалося, це повітря. От я, напевно, я кайфував, напевно, десь 2 години я стояв на вулиці, дихав повітрям. Бо в Нікополі не таке зовсім повітря, тут атомка є, не подихаєш нормально. Є така штука, що на просторах Ютубу дуже багато різноманітного контенту разом з тобою, з різних організацій, медіаднів, але взагалі немає жодного великого інтерв'ю про те, як ти взагалі починав свій шлях і як ти опинився там, де ти є зараз. Тож я вирішила сьогодні виправити цю ситуацію несправедливу і познайомити наших глядачів з тобою трішечки ближче. І хочу почати з самого початку, з нашого дитинства, бо саме тоді ми знайомимося з ігровою індустрією. Скільки тобі було років, коли ти вперше сів за ПК? Десь 6 років, напевно. Це коли батько купив перший комп'ютер. Угу. Я прийшов зі школи і такий, а що це таке? Він, це комп'ютер. Я такий сів, подивився, він там мені включив гру, та я сидів, грав. А що це була за гра? Якщо не помиляю, це була Far Cry, пам'ятаю, Мгм. перша чи друга. Батько сам грав чи тільки там працював на ПК? Ну ні, він тільки купив для роботи. Ну, для не роботи, а для, щоб вчитися. І наскільки я пам'ятаю, у тебе немає ні сестер, ні братів, тож тобі не довелося відчути всі ці принади життя, коли ти ділиш свій новенький ПК з кимось ще. І я кажу це як найменша дитина у родині, у якої є старший, сильніший брат, тож я грала тільки тоді, коли він був чи не вдома, чи дозволяв мені це робити. Але в мене була дуже крута альтернатива, я могла піти у комп'ютерний клуб. І тоді це було досить популярно. Не знаю, як зараз. Чи ходив ти у комп'ютерні клуби? Звичайно, ходив. Коли мені там батько, наприклад, я вдома пограв, там десь 5 часів, і потім батько приходив, казав, досить грати, виходь. Я виходив, там і йшов з другом до комп'ютерного клубу. У мене не було грошей, і за мене друг платив. А в що ви грали? Мені дуже КС подобався 1.6. Пів свого життя пограв в КС 1.6. І от на моїй пам'яті у таких комп'ютерних клубах зазвичай був досить різний контингент, починаючи від школярів, які прогулюють школу, закінчуючи такими кремезними великими мужичками, які залетіли на декілька каток і можуть навіть попросити тебе вийти на декілька слів після матчу. Чи бувало у тебе якісь дивні ситуації у цих клубах? Звичайно, були. Я був дуже малим, напевно, це мене врятувало. Бо там я пам'ятаю, був такий дядько, кремезний такий. І я грав проти нього 1.6. Там були локальні сервера, тобто не було там, я не пам'ятаю, інтернету, то були локальні сервера, ми по клубу грали. Угу. І якось він проти мене, пішов грати, і я його там, не знаю, там на 0 щось. Десь 15-0 проти нього зіграв, і він подумав, що я читав, встав там такий злий, я тобі ще зараз, обличчя дам. Потім подивився, що я дитина, і такий, зачилився більше, Угу. і більше, до мене не чіплявся. Але, і завжди за мене грав. Якщо ми там збиралися, він казав, я граю, совєтського з ним. А як ти вже дізнався про існування доти? Хто тобі в цьому допоміг і скільки тоді тобі було років? Про доту існування я знав, давно. Напевно, якщо коли мені було там десь 7-8 років, не пам'ятаю. Тобто я знав про доту, але ніколи не грав, бо там, не пам'ятаю. Казали люди, що дота там гра для, скажімо так, для поганих людей. І коли я був десь в 9 класі, мені товариш мій сказав, що го в доту, одну катку зіграємо. Якщо тобі не сподобається, то ти не будеш грати. А він дуже добре в неї грав, і він мені порадив зіграти хоча б одну. Я такий, добре, щоб він від мене відстав, зіграю одну гру. Я зіграв на Зевсі, якщо не помиляюсь. Там мене дуже не пішло, але мені сподобалось.
І так я почав грати. Уже в той час ти знав про існування компетитиву, кіберспортивних клубів, турнірів, призових? Ну, якщо не помиляюсь, це 15, напевно, де Евілдініус Сумаїл виграв, да? Напевно, 16 чи 15, я не пам'ятаю. І я побачив тільки хайлайт і тільки фінал, коли там Сумаїл на штормі там всіх зносив. Ну все. Більше я не дивився. Ну, типу, там подивився, що багато грошей, що він дуже молодий, такий, о, прикольно. Але щоб якось замислитись, не було такого. А скільки вже на той момент ти грав у доту? Ну, це мій перший рік був, коли я доту грав. Чи був у тебе такий момент, коли ти теж вирішив стати кіберспортсменом і точнісінько так само виходити на сцену, як той же Сумаїл? Так, да, в мене було таке, коли я закінчив школу, і я таки зрозумів, що я не хочу на завод йти. У мене таке було, для мене це була моя мрія, не йти на завод. Я не хотів там виграти щось, я не хотів йти на завод. Для мене це було критично. Тобто я не хотів зовсім йти. Я таки думав, міркував, куди мені піти. На завод чи в доту, да? Так, завод, дота чи КС. Я поміркував, і мені здалося, що мені дота подобається як гра, я можу в ній розвиватись, і так я потрапив у доту. І вирішив, що закінчив школу, пішов до технікуму, і що період, поки я буду вчитися, я хочу прийти до кіберспорту. У мене так і вийшло. Ти вирішив стати кіберспортсменом, починаєш дуже багато тренуватися, проводити часу у доті. Як відреагували батьки на це? Чи сподобалось їм це взагалі твій напрямок і твій вибір професії? Звичайно, що ні. Перший час, я ж кажу, мені забороняли там грати у комп'ютер багато. Батько хотів, щоб я став спортсменом. Я дуже багато ходив до різних тренувань. Типу, усі тренування, котрі є в Нікополі, я усі переходив. Наприклад? Усі футбол, бокс, кікбокс, ММА, легка атлетика, що ще є, самбо. І як довго займався цим? Це, типу, не знаю, там місяць бувало, якщо мені сподобається. Найбільше займався це боксом, мені півроку займався десь так. Бокс мені подобалося, але потім якось, знову більш на комп'ютер перейшов. А чи намагався ти пояснити батькам, що це не просто забавки і цяцькі, а це кіберспорт, і це дуже важливо для тебе? Так, я навіть пам'ятаю розмову з батьками, коли вони до мене серйозно підійшли, батько з мамою, і сказали, що син, типу, нам не подобається, що ти граєш так багато у комп'ютер. Ким ти станеш, якщо ти будеш грати у комп'ютер? Я їм пояснив, що є така дота, що можна заробляти гроші, що типу, я 100%, вони мені казали, там, типу, приводили, що це одиниці, я кажу, я буду одиницею, мені байдуже. Я зроблю свій шлях, і я буду впевнений, що це я зробив, і не буду потім вагатися, що чому я не зробив це. І я вирішив, що ми знайшли компроміс з батьками, що я буду вчитися і грати. Типу, так от. І якщо в мене вдасться показати результат у доті, то я залишусь у доті. Якщо ні, то я буду далі вчитися, то я нічого не втрачу. Тобто ви уклали таке парі, і батьки повірили в тебе і дали тобі таку можливість. А от коли ти обирав, куди саме податися, ти якось вагався? Можливо, в КС 1.6, бо ти дуже багато грав, чи все ж таки в доту? Тоді ж вийшло CSGO 1.6, тоді не було такого. Я не пам'ятаю, що я, наприклад, знав, що були турніри по CS 1.6. Я не вагався, я знав, що Dota це моє, мені подобається. CS мені, за рідкий такий період він надоїдав мені дуже швидко. А Dota я міг в неї грати більше, більше року, і мені вона набридала. То я вирішив, що Dota це моя. А зазвичай батьки змінюють своє ставлення до кіберспорту тоді, коли вони бачать перший профіт з цього. Як у тебе це відбулося? Спочатку я, щоб батькам показати, що я щось стою, я бустив аккаунти за гроші. Я там, не знаю, грав Faceit, щоб там аркану отримати, потім продати її. Типу, так заробляв трішки-трішки, але перший мій заробіток це був Німіга команда. Там моя була перша зарплатня, це $700 на той час. Це було непогані гроші. А ти пам'ятаєш той момент, коли ти приходиш до мами чи до тата такий: от дивіться, це моя перша зарплатня. Мамо, бери собі кошти, скільки тобі потрібно. Тепер я заробляю свої власні гроші. Мені прийшло на карту це, я пам'ятаю більше. Ось карта, мама. І ми не розуміли, як правильно зняти гроші, і ми там вагалися, там багато на комісії втратили, але коли я зняв їх з банку, з терміналу, то казав, не пам'ятаю, перші мої гроші, це, мабуть, я відклав на комп'ютер, якщо не помиляюся.
Типу, я не давав мамі щось таке, ну, якщо їй щось потрібно було, звичайно, я дав би їй гроші, але там, ну, я відклав більше. Вже зараз вони якось беруть участь у твоєму кіберспортивному житті? Там дивляться наші відео, слідкують за турнірами, дають якісь коменти по матчам. Ну, батько якусь там чепуху каже, там, чому програли, там, щось там, чому ти там на Пангольєрі, чому ти там, ну, не на тому Прям герої. так. Ну, да, він нічого в доті не розуміє, але щось питає. Ну, якось я розумію до це. Я йому пояснюю, ну, це мене дуже дратує, бо як йому пояснити, що в доті є бани, що ти баниш там героїв, що це, ну... Чи бувало таке, що твої батьки діляться зі своїми друзями, де ти працюєш? Ну, коли, знаєш, вони там спілкуються між собою, там, от мій пішов туди, а от мій там у новому офісі, а вони такі, а мій ось в кіберспорті, кіберспортсмен. Ну, у мене така смішна історія. Батько мій каже, що я безробітний. Друзям своїм? Ну, у нього така пословиця, не знаю, як сказати, щастя любить тишину. Я не знаю, як сказати це на українській. Ну, щастя любить тишу. Тишу, да. І типу не хочу, щоб люди завидували. Каже, що я безробітний, але мені дуже, ну, неприємно, скажімо так. Давай поговоримо про твій нік. Чому саме такий нік ти собі обрав? Ну, в ті часи я ще грав у Майнкрафт, і там були ліцензійні аккаунти. Вони були, ну, дорогі, якщо їх купляти офіційно. Я купив, скажімо так, піратів на сайті. Ключ. Ти купляєш ключ і ти... Так смішно сказав. Я купив у піратів, я щось уявляю, знаєш, там Джек припливає до тебе такий, тримай ключ. Ну і кажуть, що пірати, котрі зламують аккаунти. Ну так, я зрозуміла. Піратський аккаунт. Да. І купив там, я не пам'ятаю, ну не дуже за багаті гроші, ну набагато дешевше, ніж я купляв би офіційні. І там мені дав нікнейм Міложул, я пам'ятаю. І я щось так грав цим нікнеймом, а в мене до цього був нікнейм Вітамінчик. І я щось розумів, що щось Вітамінчик це не те. Такий, ну, Міложул підійде. І так почав грати Міложулом. Останній час з'явилася така тенденція серед гравців на зміну ніку. Типу, ти береш собі новий нік і нібито нове життя у кіберспорті. Що ти думаєш стосовно цього, та чи взяв би ти собі новий нік? Якщо б да, то який? Ну, я міркував про це. Мені здається, що ну, це прикольно, реально. Новий нікнейм, нове життя. Це деякі гравці так і робили, і в них це... спрацювало. Ну, там, я не впевнена, що це саме від ніку пішло, але все ж таки так, є якась тенденція. Який би нік ти собі взяв? Новий? Я не знаю, реально не знаю. Я б змінив, якщо б знайшов би нікнейм, котрий мені сподобається, але поки такий не знайшов. Тоді я пропоную поки що на Моложулі забрати International, а там вже подивимось, який нік обрати. Добре. Можливо, щось спаде на думку. На яких позиціях ти починав грати і як ти взагалі потрапив на мід? Ну, почав грати я на 3-й позиції. Бо спочатку, коли зайшов в доту, я грав на ЗСі 3-й позиції. Типу, я потім і грав на 3-й позиції, але потім зрозумів, що це не моє, і мені потрібно щось нове. Я вирішив спробувати пограти на міді, і мені сподобалось. А на якій позиції хотілося б пограти, якщо була б така можливість? 3-я чи 4-та? 3-я чи 4-та. Чому? Чому саме вони? Ну, не знаю, мені більш подобається. Ну, 4-та, вона більш активна, можна на мапі більше шороху наводити, наводити, не знаю. А 3-я позиція, навіть не знаю. Да, напевно, щось нове спробувати, да, там. Ну, напевно, якщо 4-та була б, ну, мені більш сподобалось би. Ну, мені так здається, ніж 3-я. Ти вже більше 3 років на просцені, і до Наві ти побував в абсолютно різних організаціях. Які тобі моменти запам'яталися найбільше? Можливо, атмосфера в команді, якісь особисті переломні моменти, чи там індивідуальні досягнення певні? Прогрес в мене завжди є. Тобто немає стагнації. Тобто я завжди, навіть якщо там десь у ігрі не дуже зріс, але там у персональному, там індивідуальному, там в плані ментального здоров'я мене, наприклад, стало на більш... Ну, типу, мене руки не тремтять, коли там граю, як раніше, там, не знаю, осознанно граю, там, наприклад, пабліки, там, граю на тих героях, котрих мені потрібно тренувати. Ну, якісь таких маленьких речах я став набагато сильнішим. Напевно, нічого мені там дуже не запам'яталось, бо я нічого не вигравав. У мене все життя я забирав другі місця. Я завжди програвав у фіналі 3-2 завжди. Я не знаю, це в мене якесь прокляття. Ми з тобою якось говорили на буткемпі про ментальний стан здоров'я, і ти казав, що у тебе було з самого початку дуже сильне хвилювання перед офіційками. Але потім ти почав над цим працювати. Як саме ти над цим працював і що тобі у цьому допомагає? Ну, я багато працював з психологами, в командах. Я казав, що в мене є така проблема.
і вони якось мені допомагали. Ще багато відосів дивився, різноманітних відосів, котрі там тобі там кажуть там звичайні речі, там типу не потрібно боятися. Я б сказав, що якщо ти знаєш свою проблему, то тобі набагато легше її вирішити. Бо ти набагато більш про неї думаєш і ти швидше вирішуєш. Я про це думав, відоси дивився, психологом працював і якось це на дистанції це пройшло. Як часто ти вже зараз стартуєш? Хвилюєшся? Зараз в мене працює так, що коли я більше хвилююсь, то тим я краще граю. У мене ще так працює. Типу, психологія змінилася, що якщо я сиджу так на чилі, то я буду грати якось так. А якщо я такий буду трішки хвилюватися, буду в фокусі, у мене гра буде дуже добре йти. Це я запомітив, що в мене дуже добре змінилася психологія. Мені здається, навпаки, коли ти хвилюєшся, ти робиш якісь помилки і не здатний оцінювати об'єктивну ситуацію. Якщо ти дуже сильно хвилюєшся, то, звичайно, твій мозок буде сприймати інформацію по-іншому. Типу, а якщо ти в грі можеш бути, ти в фокусі, і в тебе трішки хвилювання, і ти десь не будеш, наприклад, робити те, що ти зробив, якщо ти був би, на повному розслабоні. Я не знаю, це якось мікс якийсь емоцій, не знаю. І, типу, я граю набагато краще, коли, якийсь тиск маю на собі. І переходимо до найцікавішої частини твоєї кар'єри. На даний момент, я сподіваюся, це переход до складу народжених перемагати. Як це взагалі відбулося? Які у тебе були перші емоції, як ти зрозумів і усвідомив, що тепер ти частина народжених перемагати? Я не знаю, емоцій прям таких не було. Але мені було дуже приємно, що це одна з, легендарніших організацій, в котрих я буду грати. Це, звичайно, було приємно. Як взагалі ком'юніті відреагувала на перші результати команди, зокрема тоді, коли ми потрапили до 2-го дивізіону? Бо, будемо відвертими, ком'юніті, скажімо так, досить прискіпливо відноситься до гравців. Що писали, які повідомлення отримував? Якщо я відкрив Інстаграм, то повідомлення було такі, як сказати, Прям жорсткі, так? Були дуже жорсткі такі коментарі, да. Мене це забавить. Я не я більше цього сміюсь, мені здається. Якщо це, наприклад, об'єктивна критика, коли мені там якась людина писала, чому так, наприклад, я можу відповісти, якщо це аргументований якийсь коментар. А якщо це такий там, типу, мусор, там, не знаю, і мати усілякі, мені це не... Тобто на тебе негативні коментарі взагалі не впливають, якщо вони не конструктивні? Раніше, звичайно, коли я був там малим, мені це дуже було неприємно, там я дуже сумував, що там я поганий, але, не знаю, я якось позрослів, і це, мені байдуже. Звичайно, негативні коментарі, вони завжди були, є і будуть, але вже зараз, дякуючи Богу і вашій гарній грі, ми знову у першому дивізіоні, і попереду у нас з вами кваліфікації на інт. Чи є в тебе вже зараз якесь, можливо, хвилювання? Бо, зрозуміло, це інт. І, мені здається, жодних пояснень не потрібно. Дуже важливий турнір, найважливіший для кожної команди. Зараз я не відчуваю якісь хвилювання. Мабуть, вони, коли буде вже більше, коли ми вже підійдемо до цих, до цього змагання. Але поки, я не маю. Якось хвилювання немає, я знаю, що мені буде потрібно працювати, я буду дуже багато працювати, поки є час. І там покажу свою кращу гру. Існує така думка, і вона досить популярна, про те, що Dota потроху вмирає, не дивлячись на те, що зараз її активно оновлюють. Що ти думаєш стосовно цього, і чи подобається тобі взагалі, як зараз змінюється Dota? Мені здається, що Dota не вмирає. Був такий період коронавірусу, він дуже похибнув Dota, мені здається. Але зараз, мені здається, що відновлюються, шехи прийшли, навіть ще Шрія, це, не знаю, міні-інт. Мені здається, що з Dota все нормально. Скільки годин загалом ти провів у Доті? Дуже багато, не знаю, 25, напевно, чи тисяч. Ти переводив коли-небудь це уроки? Я пам'ятаю, що я був в технікумі, і там, я казав людям, що я стільки часу граю в доту, і вони там переводили, я не пам'ятаю. Через 25 тисяч годин награних у доту ти не жалкуєш ні жодної хвилини, яку ти провів у доті? Напевно, ні. Мені здається, що я знайшов себе, і це прикольно. От слухай, не буває у тебе такого, що Дота трішки набридла. От хочеться чогось нового, якийсь прикольний сингл пройти, чи кооперативом пограти з друзями, чи такого взагалі немає? Чи Дота.
і все. Ну, якщо я, наприклад, ну, мені набридає дота, то я хочу, наприклад, більше у реал-лайфі щось робити. Я б таке, щоб поробити, не знаю, там піти погуляти, там ходити до ресторану. Я дуже полюбляю ходити до ресторани смачні, поїсти смачно, мені це подобається. А яку кухню полюбляєш? Ну, що мені подобається, я пальцем тикаю, що мені подобається в меню і скуштую. Чим ти ще займаєшся у вільний час, окрім ресторанів і прогулятися з друзями? Можливо, трішечки спорту, якісь хобі? Ну, я ходив до спортзалу через 2 дні, ну, тобто 2 рази в неділю. Але в мене не було води, місяць і неділя. І я весь цей час пропустив зал, бо я не можу, наприклад, піти з залу і не покупатись. Для мене це, жахливо. І, мабуть, зараз я, хочу відновити це. Ну, до залу ходити, це, дуже, дуже кайфово. Я пам'ятаю, що ти мені казав, що у тебе в планах є навчитися водити автівку. Так, є таке. Чи почав ти цим вже займатися, чи це тільки в планах? Ну, в мене, є права. І я, мав, невеликий, скажімо так, експірієнс їзди на Жигулі. Це ще один хайлайт цього інтерв'ю. Я мав деякий експірієнс водіння на Жигулях. Ну, да. Там з інструктором я їздив на Жигулях. І потім ми з батьком купили машину. Це перша наша машина Chevrolet була. І зараз ми її продали і хочемо купити більш таку круту машину. Ну і переїхати у Київ. Якось так. О, ти у планах переїзд до Києва. Да, є таке. З чим це пов'язано? З розвитком. Мені здається, що якщо ти сидиш, не знаю, з батьками, там, в квартирі, в маленькому місті, тебе немає розвитку. Ну, знаю, ти сидиш як у клітці, не знаю, там, відчуваю себе не так. Стосовно Нікополя, ти сказав, що і зараз ти знаходишся у Нікополі. Чи виїжджав ти з міста з початком повномасштабного вторгнення, і як взагалі зараз функціонує місто, яке так близько знаходиться до окупованих територій? Ну, я жив десь півроку у Дніпрі, коли почали так бомбити Нікополь. В Нікополі зараз, не знаю, дуже мало людей. Десь дуже багато людей Виїхали. Виїхало, бо води не було. Ну, реально, місяць води немає. Що це таке місяць без води? Це ти ходиш, носиш баклажки з водою, не знаю, по 5 ходок, купаєшся там, не знаю, там, л'єш на себе. Ну, це, людські умови. Але в таких умовах ми живемо, людей мало, якось так. А коли ти плануєш вже приїхати до Києва? Планую після інта, скоріш за все. От тільки заберу інт, придбаю собі квартиру у Києві і тоді зразу переїжджаю. Ну, в мене, є ціль, була ціль купити квартиру, але зараз ми купуємо машину, потім я, не знаю, ще буду довго її збирати, і щось мені, не знаю, я хочу жити, я не хочу сидіти там у квартирі, хочу більше розвиватися і вкласти гроші в себе більше. У кінці нашого інтерв'ю, вже за традицією, ти можеш сказати декілька слів усім тим, хто прямо зараз дивиться це інтерв'ю. Вболівайте на інтернешнл, ми покажемо найкращий результат. Друзі, вам велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. Пишіть у коментарі питання, які ще залишилися до Максима. Я думаю, що у наступних відео ми обов'язково на них відповімо. Ну і, звичайно, ставте нам побільше вподобайок. І з вами був Максим Оложул, канал Наві Дота 2. До скорих зустрічей. Па-па.